З Днем Української Державності привітав чернігівський міський голова Владислава Трошенко, депутатський корпус і всіх чернігівців на початку пленарного засідання позачергової 19-ї сесії міської ради 8-го скликання. Свято відзначається вперше відповідно до указу президента України 28 липня. Це свято має сприяти утвердженню української державності, увіковіченню понад тисячолітньої історії української держави саме цей святковий день, формування патріотизму в суспільстві, популяризації української історії та культури. Присутні також хвилиною мовчання вшанували пам'ять цивільних та воїнів, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Символічно, що саме у День Української Державності депутати погодили перейменування 15 чернігівських вулиць та 5 провулків. Нагадаємо, протягом кількох місяців у місті працювала робоча група у складі істориків, представників громадськості і влади. Пропозиції обговорювали під час засідань робочої групи і відкритих круглих столів. Серед перших до перейменування винесено у нас перший пакет вулиць, які в своїй основі є абсолютно недопустимими в північному місті герої Чернігові. Натомість не минувати назвами актуальними серед останніх повернення вулицям історичних назв, особливо центру, імен постатей, які зробили вагомий внесок у розвиток міста та держави, а також сучасних військових подій. Тож у Чернігові замість вулиці Родимцева буде Воздвиженська, Сережникова стане Борисоглібською, Московська – Героїв Маріуполя, а вулицю Рокосовського переіменують у проспект Левка Лук'яненка. До речі, до проспекту приєднають і вулицю Седнівську зі зміною нумерації будинків. А от пропозицію щодо переіменування вулиць 1 травня на 1-ї танкової бригади 77-ї гвардійської дивізії на артилеристів, вулицю Декабристів на Чорторіївський Яр поки що зняли з розгляду, оскільки питання викликало дискусію під час круглого столу і в колі робочої групи. Всі інші вулиці були проговорені, обдумані, були дискусії, не всі сходились у всіх питаннях. І, зокрема, наприклад, щодо вулиці Сережникова, моя особиста думка, що у нас трошки перевантажено з церковними назвами, це повернення старих назв у центрі міста, але я назвав би цю вулицю дуже важливо з точки зору туристичного, я назвав би її не Борисоглібська, а Трояндова, але це моя виключно особиста думка. Депутати підтримали проєкт рішення з поправками. Я хотів подякувати членам комісії, які тут присутні, історики поважні, і попросити вас долучитися до, в тому числі, спілкування з мешканцями, тому що по деяким вулицям будуть запитання у людей, чому таке перейменування, щоб це не тільки управління культури чи міська влада пояснювала, а беріть також активну участь в обговоренні і в соціальних мережах, і в засобах масової інформації, тому що люди мають сприйняти ці назви, і для цього потребує час, і з ними треба спілкуватися. Владислава Трошенко зауважив, що в такому важливому питанні, як перейменування вулиць, мають брати участь і самі містяни. Міський голова закликав робочу групу і надалі зважено підходити до перейменувань вулиць міста. І хай люди також приймають рішення активне, є на кожній вулиці активні представники громади, хай вони також будуть в складі цієї групи, хай вона буде, якщо вона буде завелика ця група, заходьте в сесійну залу, тут обговорюйте. Прохання таке, перейменовувати ці вулиці так, щоб вони лишалися на 300, на 500 років ці назви. Перелік адрес, які змінили свої назви, оприлюднений на офіційному сайті міської ради. Нагадаємо, за висновками робочої групи у Чернігові 148 вулиць потребують зміни назв.